Кабінет міністрів України сьогодні затвердив законопроєкт про внесення змін до закону про санкції і тепер направить його на розгляд до Верховної Ради. Пропонується заборонити використання на об'єктах критичної інфраструктури, програмне забезпечення і телекомунікаційне обладнання держави, щодо якої діють санкції. Ця заборона має стосуватися тих самих продуктів, якщо їх розробила або виготовила компанія, яка є резидентом такої країни, щодо якої запроваджено санкції. Розробником цього проєкту є Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. А в нас на зв'язку вже є народний депутат України Юрій Павленко. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Юрій, от обговорюємо таку тему і хотіли б спитати, у зв'язку з чим виникає така необхідність вносити правки до закону? Це побоювання, що буде здійснена кібератака на ключові відомства, чи все ж таки це засіб економічного тиску? На мій погляд, цей закон є скоріше технічним законом, ніж таким, який посилює санкції України проти Росії. Це сам факт закону показує, що при розробці основного закону, базового, упущено дуже багато моментів було і з боку уряду, і з боку відповідальних органів влади, і зараз вони виправляють свої помилки. Що стосується тих, скажімо так, використання різного обладнання на критичній інфраструктурі, то ну це вже всім давно зрозуміло, і це стосується не тільки України, що використання такого обладнання телекомунікаційного повинно бути максимально захищеним з боку держави, тому що тут є і проблема країни-агресора, але є і багато інших небезпек впливу на об'єкти критичної інфраструктури, від роботи яких залежить не тільки розвиток України, але і безпека, і життя людей і цілих регіонів. Разом з тим, говорячи, уряд любить говорити про санкції, але ситуація виглядає зовсім по-іншому. За минулий рік, не дивлячись на цей закон про санкції, товарообіг між Україною і Російською Федерацією зріс більше як на 30%. А в окремих галузях, напрямках і більше 80%, майже в два рази. І причому це пов'язано в першу чергу з тим, що замінити російські товари нічим, а російський ринок для українських багатьох товарів залишається єдино можливим, так як, на жаль, угода про асоціацію і наші європейські дії, вони поки що не дають основного. Це можливості представлення українських товарів на європейських ринках, і тому російський ринок залишається для багатьох українських підприємств єдино можливим для їхнього життя. Ну і не треба забувати про мільйони українців, які сьогодні працюють в Російській Федерації. Тому до санкцій з Росією треба підходити максимально обережно. І тут неважливі, в першу чергу, мають бути не красиві гасла, які, на жаль, полюбляє влада, а повинно, щоб кожна санкція, кожне рішення, яке приймає Україна, вони були ефективними з точки зору досягнення основної мети. Це мир в країні і завершення війни, і відновлення територіальної цілісності. Тут поки що уряд слабоват. От хотілося б ще спитати трохи про програмне забезпечення. От на вашу думку, якщо робити таку заборону у критичних відомствах, то можливо є сенс робити взагалі заборону програмного забезпечення на всій території України? Ну, того програмного забезпечення, яке виготовлено в Росії? Знаєте, мені важко професійно відповісти на ваше запитання, бо я не є фахівцем в цій сфері, в сфері програмного забезпечення. Разом з тим, я переконаний, що програмне забезпечення, яке використовується в Україні підприємствами, в першу чергу стратегічними, воно повинно бути легальне,
а по-друге, максимально захищене і таке, що не створює небезпек для України. Дякую, пане Юрію, за те, що долучилися до нашого ефіру.